Три дні у багатоквартирному будинку затоплює підвал. Ми телефонували на гарячу лінію міста, водоканал, ЛКП за замком. І ніхто ніяких мір по сьогоднішній день нічого не приймає. Один на одного вони, звичайно, звинувачують. Презентації книг, дискусії та автограф-сесії у Львові триває 25-й букфорум. Приїздивши на першому курсі університету просто відвідувачем, ходив, купував книжки, ходив на заходи з письменниками і лише мріяв тоді, що колись в мене теж буде презентація на форумі. Так? Тобто це щось таке дуже моє рідне, я разом з форумом виріс. Майже 300 спортсменів із різних областей змагаються у Львові на чемпіонаті України із кульової стрільби. Ці змагання є відбірні. Для того, щоб визначити, хто буде представляти Україну на чемпіонатах Європи. Вітаю! В ефірі новини. На годиннику 20.40 ми підсумуємо головні події п'ятниці 21 вересня. У студії працює Марта Янко. Три дні затоплює підвал у багатоквартирному триповерховому будинку на вулиці Теребовельській, 14. Мешканці помітили прорив вранці у середу. Звертались до комунального підприємства, що обслуговує цю територію, у Львівводоканал та на гарячій лінії міста й області. Проте за три дні витік холодної води у підвалі цього будинку не ліквідували. Тему продовжить Ірина Мочульська далі у сюжеті. Ходимо не три дня. Ось у такому стані перебуває підвальне приміщення уже третю добу. Місце, де прорвало трубу, мешканці були змушені закривати імпровізованими дерев'яними щитами, бо вода під тиском заливала увесь підвал. Почав закладати, щоб воно тут сильно не бризгало, бо по стінах брязги я мушу закладати. То, що ж якобу прийшов цей сантехнік, він тут нічого не може зробити, бо тут тиск. Він як трубу не може перекрити ніяк, треба, щоб воду перекривали. Дзвонили всяку, зек сказав, що треба водоканалом перекрити воду. Стіна, подивіться, зовнішня, вже промокло, чисто з підвалу, тому що три дні без перестанку тече вода. Ми телефонували на гарячу лінію міста, водоканал, в ЛКП за замком. І ніхто ніяких мір по сьогоднішній день нічого не приймає. Один на одного вони, звичайно, звинувачують. Неможливо то вже терпіти, мокрі стіни, скоро скинеться грибок. Відчувають незручності через прорив труби і сусіди у будинках поруч. Нема води, навіть просто елементарно помитися, тому що люди вода тече, і причому питна вода, то шкода просто. І людей шкода, бо будинок мокріє, та й води шкода. Ми все платимо, це ми платники податків, ми за ту воду платимо, хочемо, не хочемо. Про ситуацію з проривом труби ми запитали у директора комунального підприємства, до якого й належить будинок на Теребовельській, Мелерія Таракулова. Складність в тому, що при проведенні робіт підрядником було замуровано оглядовий колодязь. І Львівводоканалом було виведен кран в підвал будинку. Той кран вийшов з ладу. Все. Для того, щоб не перекривати район, треба перекрити їм свій кран, і тоді ми робимо. Матеріали ми купили три дні назад. Чому роботи не розпочинали впродовж трьох днів, телефоном розповів начальник управління інженерного господарства Олександр Одинець. Такі випадки, скажімо так, недопустимі, так, щоб служби міста між собою не могли розібратися. Вся внутрішня будинкова мережа, в тому числі засухи, це є власність балансоутримувача, так, відповідно, балансоутримувач має вжити всіх заходів для того, щоб у випадку поломки кінити роботи, відремонтувати, так. Ну, він може замовити будь-якого підрядника, це не обов'язково може бути водоканал. Водоканал здійснив цей ремонт. Ремонтувати прорив таки почали сьогодні по обіді. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, новини. 160 проєктів подали на цьогорічний громадський бюджет міста. Їхня загальна вартість – майже 140 мільйонів гривень. Загалом зі всієї кількості проєктів подали 124 малих та 36 великих. Торік таких проєктів було 296. На реалізацію цьогорічних ідей передбачено 23,5 мільйони гривень. Сума щороку інша, бо на громадський бюджет виділяють щонайменше 1% від бюджету розвитку Львова. Які проєкти цьогоріч подавали львів'яни, дізнавалась наша Катерина Садловська. Була в нас приміщення, де милися, мився посуд, були холодильники. Так, тут є приміщення для складу,
для складу. І ось там у нас були якраз ті зали, де дітки їли. Облаштувати у приміщенні старої їдальні, яка не функціонує вже другий рік, хобіт-хол. Великий проект із такою назвою хочуть реалізувати у школі номер 35. Це креативний простір для дозвілля. Хобіт-хол для того, щоб зробити для наших діток таку сучасну їдальню з сучасним обладнанням і інтерактивний простір для відпочинку. Зараз учні цієї школи харчуються у класі, облаштованому під їдальню. Проте це приміщення потрібне для навчання, тому керівництво школи вирішило податися на громадський бюджет. Підтримали їх і батьки. Наш директор школи, він фанат автора і цих книг, а наші школярі старшокласники теж, вони солідарні з керівником, з директором, вони теж фанатіють від книг. І саме от архітектурні ці форми їдальні, вони місцями нагадують оці такі круглі хатки Хобіта, оце період такий середньовіччя. Десь щось трошечки з фентезійного Гаррі Поттера нагадує. От виникла ідея, чому б не використати те, що вже є в старому приміщенні. Ми надихалися образами з книг Толкіена, Хобітом, Володарем перснів. Це мусить бути якась така магічна частинка світу у нашій школі. У цій школі розробили ще один проект, на який передбачено фінансування до 500 тисяч гривень. Це міжшкільна обсерваторія. Облаштувати її хочуть на горищі навчального закладу. Тут має бути спеціальний простір із розсувним дахом, розповідає вчитель фізики та астрономії Жанна Уніяк. Це дасть можливість побачити сусідні планети. Це дасть побачити, нехай тих, ну нехай не всі 88 сузір'ї, але хоч щось. І набагато легше буде пояснити якісь закони Кеплера або інші якісь там прорухи. Про планети. Нам треба телескоп, нам треба лінзи до нього, нам треба цифровий фотоапарат, який буде знімати це все. Ольга Криворучко минулого року працювала над проектом «Сквер Рибна Чорноморська», «Шкільні подвір'я Чорновола» за Марстинівська, які перемогли. Цьогоріч вона автор малого проекту «Озеленення парку Франка». Багато насаджень на сьогодні є дуже старі, багато дерев є унікальні і в гарному стані, але є й багато вже таких старих. Ми хотіли досадити і основних таких дерев, які там є присутні, і також декоративні всі всілякі кущі, які би трошки оновили парк і трошки його прикрасили. Обсяг запланованого фінансування на проекти – 23,5 мільйони гривень. Ми маємо багато різних ідей, починаючи від пологового будинку, сучасної палати для немовлят і завершуючи дорогою на цвинтар. Так само є медіа-центри, є арт-простори, є коворкінги, є гуртки робототехніки, фізики, хімії, тобто багато цікавих ідей. Подані проекти мають переглянути профільні управління. А вже з 1 по 15 листопада львів'яни голосуватимуть за проекти в інтернет-мережі або ж у центрах надання адміністративних послуг. Катерина Садловська, Роман Гудь, Анатолій Киричук. Новини. У Львові триває 25-й букфорум. Окрім книжкових новинок, для відвідувачів приготували майстер-класи, презентації, дискусії та автограф-сесії. Сьогодні свої книги презентували поет Сергій Татчин та письменниця Ірен Роздобудько. Більше про третій день ювілейного букфоруму розповість Іван Кадусько. Повинно літа ще стільки подій, що вибагливим дурощам, певно, вічність тривати. Вон і вириси на підході, певно, небесу воді. Тож, ходімо зі мною серце. Дозволь тебе так. Сергій Татчин читає вірш зі збірки, яку презентує в межах книжкового форуму. На таку подію приїхав вже вчетверте. Нова книга «Любити» є першою книгою із серії «Поезія-21». Загальна любов до світу, не тільки до жінки. Ми чому так назвали? Тому що це певне узагальнення того поняття, яке є в кожній людині, того почуття. Тобто це може бути конкретна річ, дуже вузька, локальна, або загальна любов до Господа, скажімо, до Бога. Саме тому книга названа дієсловом. З одного боку, це якби дієслово, дія, з іншого – констатація факту. Любити як факт, любити як даність, любити як дія. Серед відвідувачів книжкового ярмарку і автор книги «Спати з жінками» Саудади та роману «Чіо Чіосан» Андрій Любка. От щойно зайшов, але для мене форуми всі. Це мій улюблений, взагалі, форум видавців, це мій улюблений книжковий захід в Україні. Так? Тобто тут є якась така особлива атмосфера. Я на нього приїздив ще на першому курсі університету просто відвідувачем, ходив, купував книжки, ходив на заходи з письменниками і лише мріяв тоді, що колись в мене теж буде презентація на форумі. Так? Тобто це щось таке дуже моє рідне, я разом з форумом виріс. У третій день букфоруму також відбулась автограф-сесія письменниці Ірини Роздобудько, яка презентувала нову книгу «Прилетіла ластівочка». Треба читати, тут все, і історія, і
любові, політика і те, як ми живемо сьогодні, скажімо так. 260 видавництв цьогоріч представляють свою продукцію на книжковому ярмарку. Видавець Яна Симак розповідає про те, що купують найчастіше. Найбільшою популярністю з дитячої літератури користуються, звичайно, книги Свена Норквіста. Це вже цикл має більше ніж 15 книг, а також про книжки дівчат Джаклін, підліткові книги з фантастики. Важко сказати, оскільки в нас це циклічні книги, хтось вже збирає 6-7 хроніки Амбера, це путівник Дугласа Адамса, де вийшла 4-5 книга, це Рей Бредбері, якого ми постійно видаємо. Завтра в межах форуму відбудеться ніч поезії та музики, а офіційне закриття букфоруму 2018 заплановане у неділю 23 вересня. Іванка Дусько, Роман Гудь, новини. Музей історії та релігії відреставрують за майже 20 мільйонів гривень. Зараз всередині будівлі відлущується штукатурка, тож у частині приміщень не проводять екскурсій. Ремонту потребують електричні мережі та підвали музею. Коли розпочнуть ремонт та що відновлюватимуть першочергово, дізнавались наші кореспонденти. Це приміщення комплексу Домініканського собору. Будівлі є пам'яткою архітектури національного значення. З 1973 року тут функціонує музей. Востаннє реконструкцію робили майже 40 років тому. В цьому музеї давно назріла проблема і потреба оновлювати експозицію, а починати це все відповідно потрібно із реставрації самої пам'ятки. Оскільки в багатьох місцях за той час від останньої реставрації спостерігається затікання вод, опадів, спостерігається лущення стін. Директор розповідає, що є вже готовий проект реконструкції музею. Тут запланована заміна електричних мереж та реставрація стін. Окрім кімнат музею, ремонтні роботи будуть також і в підвалах. Щоб тут було рівно, щоб була можливість поставити стенди. Крім того, проектом передбачено місцями реставрації стін, заповнені, скажімо, втрат. Якщо якась цегла осипається, її просто буде забиратися, стіни будуть штукатуритися. Власне, часом відбуваються майстер-класи. Це так само буде додаткове приміщення. Але треба понижувати підлогу. На час реконструкції музей зачиняти не будуть. У нас ще є такий виставковий проект, як живопис і графіка, який відомий не тільки у Львові, а відомий в Україні і навіть у багатьох країнах світу, професора Львівської академії мистецтв Олега Буньковського. Дуже цікава виставка через те, що ми, львів'яни, його в першу чергу знають по його роботах в металі, які і на виставках можна оглядати, і які навіть на багатьох будинках. Ремонтні роботи вартуватимуть майже 20 мільйонів гривень. Гроші дадуть із бюджету Львівщини. Завершити ремонт планують до грудня 2019 року. Іванка Дусько, Анатолій Киричук. Новини. Львів'яни-фехтувальники на чемпіонаті Європи з фехтування на візках вибороли золоті медалі. У змаганнях на шаблі Андрій Демчук став чемпіоном. Завдяки його перемозі Україна виборола друге золото на чемпіонаті Європи. Наталя Маркович утретє підтвердила своє чемпіонство, виборовши на цих змаганнях золоту нагороду. Триватиме чемпіонат до 23 вересня. А на території СКА триває відкритий чемпіонат України з кульової стрільби. На змагання приїхало близько 300 спортсменів з різних областей України. Цей турнір присвячений пам'яті заслуженого тренера України, львів'янина Анатолія Кукси. Більше подробиць дивіться у сюжеті. Стрільці змагаються у виконанні вправи ГП-6 «Мікс». Хлопці та дівчата стріляють з гвинтівки по мішенях і мають здійснити по 40 пострілів за одну годину. Я задоволений своїм результатом, тому що я попав, думаю, що свій рекорд. І я стріляв з гарною спортсменкою. Я здійснив за 50 хвилин. У нас дуже велика конкуренція, особливо у дівчат. Цей старт можна назвати не дуже вдалим. Велику роль грає психологія, адже можна бути фізично дуже гарно підготовленим спортсменом, але на змаганнях. Хвилювання, якісь переживання і все, що ти тренував вдома, воно тіряється, ти наче вперше бачиш цю гвинтівку. Після виконаної вправи враженнями ділиться львівський стрілець Олег Замико. Результатом задоволений, це був досить непоганий старт, були хороші серії, непогані постріли. Ще час не зацікаво, але
Вдалося все добре, в принципі, десь хвилин так за 40-50 десь в цьому районі. На змаганнях стрільці борються не лише за очки. Цей чемпіонат є одним з етапів відбору кандидатів до складу збірної команди України. Ці змагання є відбірні для того, щоб визначити, хто буде представляти Україну на чемпіонатах Європи. На наступний рік нас буде вже черговий чемпіонат Європи з кінетичної зброї. Тому це як перший етап відбору, потім, звичайно, будуть і міжнародні старти, будуть ще чемпіонати України, але як для початку відбору, це якраз основний старт. Чемпіонат з кульової стрільби триватиме у Львові до 23 вересня. Лілія Гончарук, Анатолій Киричук. Новини. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію традиційно розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше дізнавайтесь на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Дивіться новини вже завтра о 19:00. Гарного вам вечора!